Pan z wami. I z duchem Twoim. Дорогие братья и сестры, покорно просим Pana Бога нашего, как посвятил эту воду, якою мы будем окроплены на успомин нашим Христу. Нехай Ён допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте Христу. Всемогутный вечный Боже, Ты пожадал, как праз воду, яка з'являється криницей життя і служить для очищення, были очищены так само наши души и отримали дар життя вечного. Просим Тебе, освяти эту воду, якой мы хотим быть умацованные у Твой день, Пане. Обнови у нас животворчую криницу Твоей ласки и оборони нас от усякого зла, якое погрожает душе и телу. Как мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отрывать Твое избавление. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Буду
od grachów i przez tę eucharystyczną chwiarę uczynić nas godnymi brać udział u niebiesnej gościni Jego waladarstwa. Chwała wyczyna Bogu, a na ziemi pokój, ludziom dobrej woli. Chwalić Ciebie, błogosławiają Ciebie, kłaniają się Tobie, prosławiają Ciebie. Dziękuję Tobie, Tyle wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, chwała naród niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogutny, Panie Synie Azji narodny, Jezu Chryste. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki wierzysz na sobie kraki i światu, zmiłuj się nad nami. Jaki wierzysz na sobie kraki i światu, przyjrzyj Marynie nasza je. Jaki święty prawa ruczaj sam, zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę, mowa Ojca. Эту святую мшу отправляю интенции Świętożowego Różańca naszej parafii i w waszych intencjach. Молим Cię, подтрымливай Пане Твоих верных и одари вечной добрынёю Ты, кто признає Тебе Створителем и Паном, обнови дадено им житье и заховай одновленное. Праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владають у єдності Духа Святого, Бог празднує віки вічні. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан Бог: «Сасмаглые, уще ідіть до водов, і ви, які не маєте сребра, ідіть. Ідіть, купляйте без сребра і без плати за вино і молоко. Навошто ви одважуєте сребра за тое, що не есть хлебом, а працу свою за тое, чим нельга насытиться? Слухайте уважливо мяне і споживайте добро, и нехай душа ваша натешится туком. Схилите вухо свое и придите до меня. Послухайте, и жить будет душа ваша. И дам вам заповедь вечный, неизменные ласки для Давида». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан насичає нас удосталь. Пан насичає нас удосталь. Пан милосердний і ласкавий, довготерпливий, шмат милостивий. Пан добрий до усіх, и милосердность Его над усими створениями Ягонными. Насыщает нас удосталь. В очи всех с надеей глядят на Тебя, и Ты даешь им ежу свой час. Ты открываешь свою руку и просто насыщаешь все живое.
Pan sprawiedliwy na wszystkich swoich szlakach i wierny во всіх своїх справах. Близький Pan до всіх, хто Його кличав, до всіх, хто кличе Його у правді. Пан насичає нас удосталь. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, кто отлучит нас от любови Христа? Несчастье, ти предмет, ти переслед, ти голод, ти галеша, ти небеспека, ти меч. Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто полюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашнія, ні будучыя, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Езусе Христе, Пану нашым. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не хлебом одним буде жить человек, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тобі, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чаўне у пустыннае месца. А натоўп людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чаўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаўся над імі, і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца, гэтая і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынесіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Umiłowane Chrystie, braty i siostry, dzisiejsze Słowo Boże poruszaje takie 2 temy, może na jakich chciałbym się zwrócić uwagę. Pierwsze to tak, gład. I nie tylko той фізичний голод. 2. Це, що ми робимо, коли ми
ale bo już chcę zwrócić uwagę na ten duchowny, na pustotу, jaka tak samo powstaje w sercu człowieka, jaką nie prosto zapomnieć. No dlatego je, aby czym nie zapomnisz. Сегодня пророк Исаия так пишет: «Навошто вы odważacie srebro za to, что не есть хлеба, и працу свою за то, что нельзя, czym нельзя насытиться». И конкретно говорит, что не все может наполнить человека, задоволить человека. И тому сегодня, Господь говорит: «Сосмарные, все придите на воду, придите до меня, нахилите, схилите свое ухо, и придите до меня, послухайте, очень стомно это, слухайте ваше во мне, а душа ваша будет жить. Придите до меня, а душа ваша будет жить». Ось гэты голод, які ёсць у сэрцы кожнага з нас, так naprawdę. Голод сэнсу, пачуцця разумення сябе, любові. Все можа напоўніцца толькі ў Господзе. Бо гэта Ён крыніца. Гэта Ён той, які дае дастаткова. Бо неспакойнае сэрца чалавека пакуль не спачне ў Богу. Пакуль з Богом не напоўніцца, пакуль з Богом не сустрэнецца. Jak kazał święty Augustyn. I powiedzcie, że сегодня tak samo, można сказать, w jakimś sensie голод w odpoczynku maje Jezus, jaki dowiedziawszy się про śmierć Jana Chrzciciela. A przed tym jeszcze doświadczył się tak samo niezrozumienie z boku faryzejów, kniżników, światorów. Ci, jakie mieli rozpoznać w im Mesiju, pierwsze byli edukowane, bo byli znajomi i z proroctwami i всім, ale nie ubaczyli w nim Jezusa Chrystusa, nie ubaczyli w nim Mesji, nie ubaczyli u nim Zbawcy. Jezus Chrystus, jak pisze Ewangelist сегодня, osobno odpłył оттуда na pczałnie pustynne miejsca. Osobno pustynne miejsca. Dobrze wiedzę, że to pragnienie Jezusa pustynnych miejsc są. I nieraz wychodzić, kiedy jeszcze włócznie one spali, tam z ranicy, albo всю ночь триває на молитві, ось на пустинне місце, там, як зустрітися з тим, хто так само його наповняє. Бо по-чоловіче Ісус Христос потребував ось цієї підтримки, так само відчував ось це прагнення зустрічі з тим, хто надає сенс усьому, що він так само робить, який керує всім його життям. Wtedy Jezus pragnie ось цього samotności, tej одиноty pełnej, ale jak patrzę się nie dalej czytałem, na pół ludzi poczuwszy to, piechotою z grodu poszli napierad. I oпередили его, когда он уже приплывает на то запланованное это miejsce, to zobaczyć tam ludzi. I nie говорить im, słuchajcie, u mnie inne plany, tylko że lituється над ними, jak Ewangelist pisze, оздоровил хворих їхніх. Приходить з допомогою. Бог ніколи не стомляється давати нам себе. Ніколи не стомляється оказувати нам свою любов, свою милосердність. Завжди готовий і завжди прагне цього. Бо таке ж успособлення його на серце. І завжди приходить з допомогою тим, хто на його сподівається, хто їм покладає надію. Але сьогоднішнє Євангеліє уже більше про апостолов і про ту, скажімо, лекцію, науку, яку дає Ісус Христос їм, і так само нам. Поглядите, в учні, так оценивши все то, что отбывается, бо прошел целый день, як вони хотіли відплити у пустинне місце, щоб десь побути сам на сам, щоб відпочити, щоб трошки після усіх цих подій різних так набратися силою. Однак їм цього не довелося, бо святі люди прийшли до їх. І вони замість відпочинку цілий день працювали. І вельми логічно так оцінили в этом всі справи, бо певні проблеми вирішили, бо Пан Ісус оздоровив хворих, навчав. Однак висовується ще більша проблема. Це 1000 людей, які голодні, а вже вечеряють.
I temu tak логично оценивать эту сестру. Приходит до Иисуса и говорит о том, что треба их отпустить. Треба отпустить этих людей. Как они уже пошли там у вёски ближайшие 10 купили себе ежи. Бо за хвилину будет проблема. И поглядите, чинить это не тому, что злуются на этих людей, потому что они так naprawdę, скорее всего, с такой стомленности своей. И разумение так само, что сами з этой проблемой не дадуть рады. Jeszcze nie mało ich chodzi o to odczuwanie, rozumienie, że kiedy Господь, kiedy Jezus pomaga, to все махчиме. To все махчиме. Им jeszcze trzeba do tego będzie dorasti. I temu tak по-человечески na to się глядять. Ale uważno w tym być, że w tym усилии jest pewna taka nowość, jakby stомленность. Ich najdą żadanie, jak najchudszej. I te problemy jakby troszkę można odsunąć od siebie. To pierwsza może droga. Wiecie, stомленность i ona zjawiająca pełna taką przeszkodą. U tym, aby wykonać dobry wybór, pomiędzy tym, co lepsze, co najważniejsze, a pomiędzy tym, co człowiek chce sobie po prostu spokoju. Wiecie, tak jest, że wybierając pomiędzy этими, скорее всего, мы будем хотеть выбрать, как уже было спокойно, как odpocząć, как действие уже odejść. Ale nie zawsze to będzie lepsze, to będzie prościejsze, ale nie lepsze. I powiedzcie, czasami my chcemy zakończyć rozmowę nie тому, że już nie ma argumenty, już все wyraszyli, ale тому, że nam może już stawili się, my słuchać, stawili się i znowu. I odnosiny my, którzy nie imknięcie, jak ich budować, тому, że stawili się tym, że próbowali raz czy drugi, nie trwały się. I nie тому, że nie ma szans naprawdę, ale тому, że nam już po prostu troszkę nadajęło w tym się. I хочется wybrać to, co prościejsze, ale nie to, co lepsze. Powiedzcie, że Pan Jezus, spotkawszy się z apostolami, i w tym im żadanie, jakby troszkę już odkinąć tę problemę, jaka jest. I znowu nie pouczaje ich tam na stoletniku, dzień daje. Ale po prostu mówić, jak się nie trzeba im iść. Wy dajcie im jeść. Nie trzeba im iść. I to nie tak, że teraz Pan Jezus mówi, choć wy tam zbawcie wесь świat, to jest nakarmicie ich sami. Bo nie pamiętam, mówi Jezus. Bo wiemy, co mają czynić. Tylko pytając, czy jest u was coś, jedni każą, u nas to jest takie 5 chlebów i 2 ryby. 5 chlebów i 2 ryby. Po ludzkich to niż to. To tylko 5000 muszczyn. A muszczyny jedzą wielmi dobra. To ja upewniony. Właśnie cały dzień dzieci, a jeszcze dzieci i żonczyny i się, no to te chleby, te ryby, to niż to. To niż to. I powiedzcie, stомленность tak czasami, jak naszą uwagę zwracają na to. Больше звертає нашу увагу на те, чого нам не хапає, чого у нас немає, чим тим на те, що ми маємо. І це не справа, що ми маємо усе, але ми маємо те, що маємо. Ось навіть хай буде не шмат, але вельми важливо убачити те, що ми маємо, те, що у нас є. Бо Пан Ісус говорить, принесите это до меня. Придите с этим до меня. То, что маете. Wiecie, po-ludzki znowu, że nam coś tam zdaje się, jak wszyscy na czas robić. Nam trzeba mieć усё. To trzecie zabezpieczenie wszystkich, choć to, co nam zdaje się, że nam potrzebne. I kiedy tego nie mają, to wielmi straszno zrobić ten krok naперед. A Pan Jezus nam się nie mówi, przyjdź do mnie z tym, co ty masz. I może być naprawdę nie mają u sobie stolki siłą, jak komuś się nie prowadzić. Ale u nas może być stolki, jak się nie wiedzą, nie dumać ze złością jakoś o tym człowieku, takim ciężko. Albo nie rukać dźwiękami. Tam jest znowu, może nie załatwić ich problemów, ale może dać coś, może się czasami takie, że nie chapają nawet wiary. Rozumiem, że mała nasza wiara, ta wiara była całkowita. Ale może przyjść z tym, co jest. I Господzie, choć chcę się nie przynieść Tobie, choć эту chwilę moją, эту świętą mszę, chcę być z Tobą, przynoszę to, co mogę, to, co sobie mają.
I rozumiem wtedy, właśnie глядим сегодня, поглядите, kiedy Pan Jezus wziął to, co nie mieli, nie szmat po-ludzki, ale pobłogosławił, połamał i rozdał, to nasycili się все, хапило все, jeszcze i лишка zostawać. Kiedy ja Бога to Господи, wiecie, wiera polega nie na tym, jak my теперь себе переконывали tym, że nie mają, czy ja mają dostatkowo w tym sensie, że sami siebie, właśnie ja mają, że nie chłopić, właśnie jakby переконывали себе у tym, że mają chłopić. Ale wiera polega na tym, jak z tym, że ja mają, nawet niedoskonałym, niewielkim, przyjść z tym do Chrysta, przyjść z tym do Boga. Właśnie dowiadujemy Jemu, że kiedy On swoją mocą, swoją łaską chce pobłogosławić, uzmocnić, to z tego prostego, małego mogą stać się wielkie rzeczy. Stać się wielkie rzeczy. I tak, kiedy poglądamy na всю historię chrześcijaństwa, to tak dokładnie tak odbywaється. Z małej этой группки апостолов разрастается великая христианская семья по всему свете. Вот отуляемость своей верой всю землю. Bo nie u mocy tych ludzi, prostych rybaków, jakie z siebie naprawdę niczego wielkiego może zrobić nie mogli. Ale dziękując Bożej łasce, dziękując Duchu Świętemu, dziękując Świętemu Bożemu błogosławieniu, stается это цуд. Цуд обновы, цуд перемены. Jaka sytuacja сегодня może mnie najbольше говорить о tym, что я не даю сам рады, что мне не хватает сил, не хватает часу, не хватает здольности, не хватает терпения. Когда это добрая нагода прийти с этим до Христа, с тем, что мы маем. Сказать, Боже, маю być стольки терпливости моей, стольки высилку, стольки, сколько поtrafię, больше не mam mnie. Хочется опустить руки, ale wierzę w Twoje szczerkę, Господи, Ty pobłogosławisz, kiedy Ty uzmocnisz, kiedy Ty dasz jej właśnie Ty swoją łaskę, to to małe może przynieść wielki plon. Kiedy jej może posznie, apostoły думали, что когда отдадут все, что мають это малое, то им ничего не застанется. И можно отсюда так само было желание трошки отправить их. Хай там найдут здесь іншsze miejsce zjeść. Ale Jezus Chrystus im pokazał, po pierwsze, że kiedy połamał ten chleb i dał, to dawał ludziom przez apostolów. Jak nie tylko oni zobaczyli ten cud, właśnie rozmnażanie chlebów, ale jak był się jeszcze jeden cud, wielmi ważny, że dziękując Bożej łasce, ty, jakie byli wspomnieni, ty, jakie już niczego nie chcieliście, i znowu byli gotowi służyć. I znowu właśnie ten cud u życia tych apostolów nastąpił, bo Bóg dał im potrzebne siły. I wiecie, to nie tak, że jakby automatyczne, kiedy my coś zrobił dobre, to raptem nam te wiernice jeszcze zliszczą od razu. Bo się wybaczam, że aż 12 kaszowo stało się każdemu apostolu po koszyku tej jeży, jeszcze Pan Bóg говорить 8. Nie bójcie się dawać, nie bójcie się służyć, nie bójcie się być dla. Ale to больше taki może głęboki sens, jaki mówi o tym, że wiecie, kiedy człowiek przez wszystko swoje życie boится dawać siebie, gdzieś ofiarować siebie, gdzieś posłużyć Bogu, a naprosto tylko dbaje po to, jak pozbiegnąć ciężkości, pozbiegnąć wypróbowaniu, pozbiegnąć jakichś licznych, a tylko to, co необходное. To jednej często naprzykład człowiek zostaje pusty, nienapełniony, bez rozumienia tak naprawdę ani sensu własnego życia, ani tego, kudy jedzie na boczna. Wiemy na odwrót. Właśnie kiedy my dajemy Ciebie, kiedy dozwoli Chrystu, dozwoli Bogu połamać właśnie nasz czas, na nasze cierpienie, połamać to, co my mamy. Właśnie to, co u nas jest. Jakby to chcecie połamać, to znaczy rozdzielić to. Tak jak on czynił z tym chlebem i rybami. Rozdzielić to. I prozłożyć to służenie, przez nadmierne czasami, na to, że to prozachmiarne, takie dzielne.
naprawdę tak, to będzie kosztować. To będzie potrzebować od nas wysiłku i czasu, i właśnie tej ofiarności. Ale to przyniesie u takim будущем konkretnym wymiarem później wielki plon. To jest to i nie tylko sens własnego życia, napełniłość, ale to plon, jaki będzie trwać wiecznie. Тому що не хочу, зустрівшися з Христом в Евхаристії на Святій Мші, ще раз принести йому, дати то, що ми маємо сьогодні. Трошечки, аби Він поблагословив, аби Він поламав, розділив і навчив нас ділитися тим, що ми маємо, не боючися, що раптом нам не буде ставати в щавості, але з таким довіром до Господа, що Він помножить це, і що не тільки це послужить іншим, ale tak samo wierny za nas u 100 razy больше. Wyznaj duszę wierność dla Boga, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго башного и небашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодля Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, які Зайца и Сына походить, якому разом с Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Просим Бога, как никакие створения не смогло отлучить нас от Его любови. Молімся за касцёл, каб праз Христа, які нас полюбіў, Ён атрымаў поўную перамогу над усялякімі цяжкасцямі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за арганізацыі, якія дапамагаюць бедным, каб імі кіраваў Божы Дух. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за земляробаў, каб іх праца забяспечвала дастаткова штодзённага хлеба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых дабрадзеяў нашай парафіі, каб Бог даў ім вечную ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы з удзячнасцю спажывалі хлеб эўхарыстычны і хлеб штодзённы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех покровных ласках для живого уроженца нашей парафии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само дары життя вічного для святої пам'яті Регіни у 100-ю годовину дня народження її. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Усемогутний, добрий Боже, дякую Тебе за небесний посілок і просим, каб ми його часто приймали. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Спев номер 195. Выслухай, Боже, мою молитву, не
Siostry, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, славки Твоей святи векные дары, и кем мы приносим Тебе духовную ахвяру. Учени, как мы сами стали для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcu Всемогутny, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вершинях, благословенный тот, кто приходит в имя Пана, Господа на вершинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Тебе, Всемогутный Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобним чином по вечері узяв кіліх, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, що Ти собрав одного. Пам'ятай, Пане, про Костел Твій розсіяний по всім світі досконалій у любові, разом з Папом нашим Львом, біскупом нашим Йозефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоє власне дійшов з гэтага света, і дозволив бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і пречистим праведником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подавалися Тобі, как з ними ми хвалили і прославляли Тебе, праз Сина Твоего Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі Божойчо всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала
Pracusie wieki wieczny ja. Молимся, Отца Небесного, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Panie, zbaw nas od всего злого. Дай нас хорошо покой дни наши. Да поможи нам милосердности Твоей. Как мы были злоферы вольны, греху и захованы до всякого неспокоя. Czekali wspomnienie szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зложай на грехи наши, на веру Костола Твоего, и будь ласкавый благость Твоего, и даруйте спокойную едность. И живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Верните ближнему, знак спокойно. Боже, я не решася ты враги свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я не решася ты враги свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я не враги свету, одари нас упокоем. Bądź baranem Bożym. Bądź той, kto biorę na siebie grzechy świata. Szczęśliwy jak paplika na niebie przemuje wolę. Аминь. Я не карты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ja chleb życia. Kto przychodzi do mnie, nie będzie odczuwać głodu. I kto wierzyć w mnie, nie będzie pragnąć nikoли. Спів номер 4. Цілий кров Христа. Цілий кров Христа.
Моцай своєю, а слова укрий. Ангел небесный, між нами живе, й осумний надію і радость дає. Покорно сходить на нас на алтарь, остаться вложилась твоеся милость. Спів номер 29. Молимся, Боже наш Ojcze, tuляй неспытной опекой уси, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй ему своей допомозе и учини годными вечного избавления. Раз Христа Пана нашего. Послухайте, Киевская душпастерские объекты на 18-ю звичайну неділю. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякую за супровідну молитву, за складене ахвярування, за всіляку оказану допомогу і служення. Так само дякуємо за ахвярування, складене на справу будови нашого костьола. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла у аўторак чацвёртага спамін святого Яна Марія Відає, прэзбітара, у чацвер 6-го свята перамянення Пана. Святая імша ў нашай парафіі о 12 і 19 гадзіне. 8 суботу у спамін святого Домініка, прэзбітара.
Nalegitymnie przypadając pierwszy czwartek miesiąca, dzień modlitwą, a poklикanie do świadectwa monastka życia. Tak samo pierwsza piątnica miesiąca, dzień modlitwą do serca Pana Jezusa. Bo w ten dzień będzie dodatkowo święta msza na 4 godziny, tak samo после wieczorowej Eucharystii zapraszają na всеночную adoracji intencji chowy życia i świętości naszych siebie. Кожного року каплиці відбувається набожество про заступництво Святого Антонія Падуанська. Інтенцію на складкову святу мшу можна самостійно записати відповідним шитку, а кожну середу запрошуємо на молитву до Святого Юзефа, особливо за наших архиеrodавців і доброчинців. З 5 жнивня розпочинаємо новенну про заступництво Святого Максиміліана Марія Колба. Молимося кожен день перед святою мшою. Згодно з розпорядженням митрополита Мінського і Львівського, arcybiskupa Józefa Staniewskiego, do 6 żniwnia odbywaється jeszcze akcja Dar Serca na parafii w Padrewie. Ахвяровання, які складає скарбовку конфесіоналу, будуть призначені менавіта на гэтую цель. Калі хто яшчэ хацеў бы далучыцца, то ёсць магчымасць у гэтых пару дзён. З 25 czerwca по 20 żniwnia odbywaецца рэгістрацыя кандыдатаў dla поступления у Минский теологичный колледж имя Святого Яна Хрестителя на новый навчальный год. Всіх зацікавлених запрошаємо у сакрестию. Jest nowy numer gazety Słowo Życia i czasopisu Pana Maryi. Zapraszamy na czytanie katolickiej presy. Z 24 po 28 żniwnia zapraszamy dzieci i młodzież przy parafii na kanikuły z Bogiem, jakie odbudуться тут при parafii, już nie wyjazdowe, jak tu na miejscu. Z ranicy będzie dzieciak zabierać i do wieczora będą tu zajęte. Всіх зацікавлених так само zapraszam za Chrystus, tam można będzie zapisać, wziąć ankietę dla wypełnienia. Tradycyjny Kościół zaucza nas, aby podczas żniwna przyjąć postanowę i postu wstrzymania spożywania alkoholu. Każdego, kto odczuwa taką potrzebę, dajemy opiece Matki Bożej i zachęcam zapisać się w knizie świadomości naszej parafii. Усім юбілятам і іменинникам надходять шатині, складати найліпше пожадання здоров'я, сумакою ваших серцях і ваших сім'ях, а так само шматиків Божих ласкав і опіки Панни Марії. Kiedy сегодня в литургии Kościoła, no tak jak niedzielę temu, wtedy niedziela tak nie promuczała, uspomnił Matki Bożej Anielskiej. To było żniwnie. I z tym dniem, z tym uspominem związany tak samo pełny odpust. Kościół daje taką możliwość, tak jak Matki Bożej, Świętemu Franciszku, obiecano, że każdy, kto w ten dzień nawiedzie od razu właśnie ten kościół Pancylkuli, маленький kościół, jaki Święty Franciszek tak samo odbudował, tam ze swoimi bratami modlił się, jaki znajduje się niedaleko Asizji, teraz tam wielka bazylika do tego kościołka. I później to rozprostranyało się na wsie franciszkańskie kościoły, tam gdzie posługują się klasztory. A w XVI wieku tak samo papa ten odpust tak samo darował усім, хто навідає парафіальну святиню у цей день. Там усі тут, хто сьогодні присутний, хто має ласку освячальну, прийняв святую комунію, тепер помолимося інтенції Святого Отця, і можна узгадати особу або себе, або когось близького поміру, за кого ми можемо охвяровати ось цей відпуст повний. Повстання. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але звал нас от злого. Вітай, Марія, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Я была справ веку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец і Син
i Duch Święty. Amen. Idźcie o spokoju Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Święty Archaniolie Michale, Віражи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божий, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ сміють по світі. Амен. Najświętniejsze serce Jezusa, Змілуйся над нами, niezachwiane serce Maryi, будь з нашим порятунком, Święty Archaniolie Michale, молися за нас. Спел номер 103. Прагnie mi czeka.